Полиция! Давай сюда. Сюда. Та не страдайте, мужики. Я говорю. Та я говорю, він. Та не. Ну на якому основанні, ребят, ви що? Ребят, та я говорю, на якому основанні ви задержуєте його? Та я говорю, відпусти. На якому основанні? Я спрашиваю, на якому основанні ви задержали? Так ви на якому основанні ви задержали? Зачем ти пальці ламав? Визивай 102. Вивезите, підійдіть на Дніпровську номер 2. Вивезите поліцію. 14, слушайте, в порядку. Не ламай руку. Мені ламають руку. Не відпусти руку, мені больно. Ай! Так ось так. Дніпровська набережна. Екіпажі зараз в районі. Срочно в порядку, на Дніпровську набережну 14 під'їдьте. 12.01 говорить. Він не сломав руку. Сереж. Що ви робите? Пацани, да що ви робите? Відійди. Та я знімаю, пацани. Пособирай. Руку спіцяй. Он держит за руку. Что вы делаете? Они забрали деньги. Я забрал. Нет. Что вы делаете? На каком основании? Забери Wi-Fi. Сюда!